Україні відкрите небо. Під таким гаслом завершився минулий тиждень за участю одеського губернатора Міхаїла Саакашвілі, який в буквальному сенсі розгромив керівництво Державної авіаційної служби під час прес-конференції у Міністерстві інфраструктури України, звинувативши їх у лобіюванні інтересів компанії-монополіста. На думку Саакашвілі, принцип відкритого неба нічого не змінив. І ціни на квитки залишаться такими ж високими, якщо і далі триватиме монополія на польоти окремих компаній. Як приклад, екс-президент Грузії наводить свою першу батьківщину, де завдяки реформі і високій конкуренції на авіаринку вдалося здешевити квитки і отримати в рази більше туристів – зі 100 тисяч до 6 мільйонів чоловік на рік. В Грузію літало тільки 120 тисяч туристів. А коли ми лібералізували ринок? За що 20 других або 30, я вже не пам'ятаю, компаній? Да, ті ж маршрути, кстати. Билеты стали летать дешевле, а к нам стало летать 6 миллионов человек вместо 100 тысяч. То есть добавились люди доходы на кто квартиру сдавал, кто гостиницу строил, кто рестораны, кафе строил и так далее. Сегодня мы этим решением реально число туристов, которые прилетят в Одессу, сократить 2-3 раза. Это результат вашего решения, а не то, что ваши специфические правила. Есть четкие правила мирового рынка. Есть конкуренция, потребитель выигрывает. Нет конкуренции, проигрывает потребитель, проигрывает. Головний меседж одеського губернатора зрозумілий – створення здорової конкуренції на ринку авіаперевезень. На маршруті Одеса-Київ її немає. Тому Саакашвілі так прагне залучити до співпраці нові компанії, готових дати своїм пасажирам так званий лоу-кост, тобто дешеві авіаквитки. Великі очікування від однієї з турецьких компаній, яка готова зайти на ринок Одеси і запропонувати нижчі ціни для пасажирів. Однак, чи варто чекати реального зниження цін на квитки? Тарифна політика міжнародних авіаліній України – це завжди бурхлива і нескінченна тема для обговорення. На сьогодні вона залишається лідером авіаперевезень в Україні. До її заслуги саме МАУ є основним генератором пасажиропотоку в наших аеропортах, найбільшим роботодавцем і платником податків серед інших авіакомпаній. А також виконує найбільшу кількість прямих рейсів з України і всередині країни. Але дехто з експертів вважає, жоден з новачків у разі усунення міжнародних авіаліній України не відновить у повному об'ємі ту маршрутну мережу, яку вони зараз забезпечують, і не згенерує їх пасажиропотоки. В умовах війни і економічної кризи такі вкладення в мережу для нових перевізників безперспективні, а МАУ поки летять на своєму довоєнному багажі і прагнуть на ньому утриматися. До того ж, відсутність конкуренції на деяких напрямах і квитків по 7 євро, як в Європі, пояснюється непідступністю МАУ, а у першу чергу відсутністю платоспроможного попиту у бідній воюючій Україні. У Львові вже декілька місяців діє відкрите небо. Літай донес хочу. Іде лоукости з квитками по 7 євро не летять, тому що для них там зараз немає ринку. У нас мізерний пасажиропотік, бо населення у дуже великій скруті. А коли літати нікому, то й знизити ціни неможливо. Це як з туристичними напрямками. Дешево відпочивати там, де багато туристів, на популярних курортах. Як приклад, можна навести угорську компанію Wizz Air, якій довелося піти з українського ринку через високий рівень ризиків, насамперед війну на Донбасі. Компанія, яка виконувала 16 рейсів на двох літаках, тепер залишила дочірній філіал в Україні і чекає кращих часів для свого перезапуску. У повідомленні прес-служби компанії йдеться про подальшу оптимізацію, яка пов'язана з нестабільністю на сході України, девальвацією і нестабільністю місцевої валюти і контролем за обміном валюти. Як бачимо, заважає працювати іншій компанії не монополіст, а економічні негаразди. З іншого боку, протекціонізм держави відносно своїх авіакомпаній-лідерів – це нормально. Так робить все СНД. Як написав у своєму фейсбуці колишній директор з розвитку нових ринків МАУ, так робить Німеччина, коли Люфтганза не хоче когось пускати на ринок. Наводить приклад, як німецький авіарегулятор LBA двічі втрачав у надрах свого офісу пакет документів аеросвіту на запуск рейсу «Київ-Гамбург», який їм направила українська сторона. Або, як не останній чиновник італійського ЕНАК, нахабно під загрозою невидачі аеросвіту дозволу на рейс «Київ-Неаполь» нав'язував йому правильного хендлінгового агента і супервайзера в Неаполі.
Разом з тим, він також визнає, що те, як Державіаслужба вела себе протягом 2014-2015 років, протекціонізмом вже й назвати не можна. Чиновники перегнули палицю і скотилися до нахабної, незграбної дискримінації усіх, хто не міжнародні авіалінії України. Це неприпустимо, бо грамотний протекціонізм повинен реалізовуватися послідовно і у правовому полі. А крім того, знаючі люди підтверджують, ворог громадянської авіації – це монополія виробників і постачальників палива, авіакомпаній, аеропортів, обслуговуючих компаній в аеропортах, кейтерингових компаній і так далі. У кожному сегменті має бути конкуренція, плюс відкрите небо, плюс спрощення ввезення літаків, плюс розвиток лоукост, бізнес-авіації, авіатаксі. Тільки сукупність заходів дозволить змінити ситуацію. Для прикладу, що називається «на закуску», хочу показати вам свіженький бутерброд, яким пригощають російських туристів на чартерних рейсах. Харчі в літаках бувають настільки неестетичного вигляду, що їх викладають у соцмережах. Є авіакомпанії, яким плювати на будь-який імідж. Ось такий маленький бутербродик лежить на дні величезного паперового пакета. Як пояснює дописувач, жодного брендування упаковки, серветок, приборів, пакетиків з цукром. Це оренбурзькі авіалінії. Орен-Орен-Ейр. І хоч на смак цей продукт цілком їстівний, і багато хто скаже, що головне в авіакомпанії не канапка, але я, як споживачка, скажу однозначно. Важливо абсолютно усе. Саме з десятка дрібниць і нюансів складається лояльність пасажира до авіакомпанії. Рейтинги авіакомпаній світу базуються на усіх аспектах сервісу. І навіть на короткому рейсі можна ж пасажирам запропонувати щось цікаве, корисне і недороге. Отож, конкуренція – це чесність, вибір і принциповість. Щасливих вам польотів і вдалих приземлень! Оксана Піднебесна для телекомпанії «Академія».